Доброго ранку. Розпочинаємо інформаційні випуски середи. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі Е-03 Житомир-Чернівці правоохоронці виявили трьох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. У Хмельницькому таких було двоє. Патрульні зафіксували більше 47 випадків порушень правил дорожнього руху. Неправильний проїзд перехрест, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та невикористання ременя пасивної безпеки. Не зафіксовано жодної дорожньо-транспортної пригоди. На службу 102 надійшов 61 виклик, більшість яких пов'язана з порушенням тиші та сімейними сварками. 12 дітей народилися вночі в Хмельницькому міському перинатальному центрі, повідомила чергова акушерка закладу Юлія Кирилюк. З них 7 хлопців і 5 дівчат. Найменша вага немовляти – 2 кілограми 480 грамів, найбільша – 4 кілограми 100 грамів. 13-річна хмельничанка Аміна Гончар – єдина з області виступить на чемпіонаті світу з бойового мистецтва панкратіону, розповів її тренер Дмитро Павлюк. Змагання стартують 5 вересня в Казахстані. Як Аміна Гончар готується до них, бачила наша знімальна група. У Аміни Гончар друге тренування за день. За тиждень вона виїжджає на чемпіонат світу з панкратіону до Казахстану. Звертаю увагу на витримку, тому що має бути багато поєдинків і треба, щоб вистачили сил до останнього. На чемпіонат світу з панкратіону Аміна Гончар розповіла, поїде вперше. До цього спортсменка виступала на міжнародних стартах з бразильського джиу-джитсу, де виграла. Підготовка до БЖЖ і до панкратіону не відрізняється, але спорти різні. Різні правила, різні прийоми, але так само в панкратіоні є категорія в кімоно і без кімоно. На чемпіонат світу з панкратіону Аміна Гончар, розповів її тренер Дмитро Павлюк, поїде завдяки перемозі на чемпіонаті України, що відбувся в квітні в Білій церкві. Аміна взяла 2 перших місця на Україні у розділі ГІ і у НОГІ. Це в кімоно і без кімоно. За словами Дмитра Павлюка, до світових змагань Аміна Гончар готується 2 місяці щодня, двічі на день. В Аміни партер досить непоганий партер. Ми хочемо дати їй трошки більше перевагу на кидкову техніку, так як в панкратіоні є досить гарно розвита техніка кидкова саме. Будемо давати ще більш акцент на цю техніку. Як завжди, 2 тренування, зранку якийсь в неї крос йде, і ввечері заняття в залі. На чемпіонаті світу з панкратіону Аміна Гончар виступить серед дівчат у вазі до 53 кілограмів. Якщо там стане першою, каже Дмитро Павлюк, претендуватиме на звання кандидата в майстри спорту. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Це остання інформація випуску. Більше новин дивіться вже о 8:00. Побачимось.